Всім привіт! Сьогодні ми з вами поіграємо у Subway Surf. І підпишіться на мій канал CatPlay. Я вам вишлю ссылку на цю гру, то взломана, якщо хочете, я вишлю. Ну що ж, починаємо. Так, я заходжу. Чекайте. Так, якщо ви не хочете, щоб довго грузило, бо мене довго буде грузити, я поставлю на паузу. Так, все, в мене вже загрузилося. Як ви чуєте, музика. Я чекайте зараз. Чекайте, я звук скручу, щоб мене було чути. Так, чекайте, зараз я ще скручу. Ну все, починаємо. І раз. Поставте лайк за 5 секунд. Раз, два, три, 4, 5. Якщо ви не поставили лайки, то поставите в другому ролику. Якщо ви не встигли. Так. Підпишіться на мого двоюрідного брата канал. Якщо я знайду, то я той вам. Я вам вишлю ссылку, як мого двоюрідного брата звати в Роблоксі, або я напишу, як ви звати, ви його знайдете. Добавити його. Чекайте, я на секундочку стоп поставлю. Ну що ж, ми далі починаємо. І там дещо посоветувалися. Там мій теж двоюрідний братик кричить Матвійко, і моя рідна сестра Єва. Ну і... Ні, ти не вкладаєш мій канал, ти не знаєш його пароль. А ти можеш його взламати. А давай ми потім взломимо YouTube і подивимося, в який ми канал зайде. І подивимося, що там ми знімали. Чому? Чому? Я таке дивився відео, що можна реально робокси отримати, але треба програму закачати. Там завдання такі. Це не вірю. Ще не предлагали дитятко закачати. Ми ще будемо з вами багато чого знімати. Будемо знімати там, де смішні діти. Варіати будуть такі. Зачекайся, тільки чуть-чуть. То що там щось там робить. І я перепрыгну. Ой. Так. Це мій двоюрідний брат сікає. Так, ти не програв. Так. Якась людина там була на картинці. Так, зараз чекайте, подивлюся. Угу. Так. Я не можу їх зібрати. А хто мені зібрав отаких два? Бо хтось мій телефоніст, ніхто мого пароля не знає. Тільки мій. Але не кажи нікому. Це секрет. Ви теж можете маєте пароль, бо чужим говорити не можна, тільки можна своїм. Давай ще 5 разів.
Ну. О! Так, ще 4 рази. О, 4 рази. Так. Ух. Так. Ну, давай ще 2 рази. Тепер ще 1. Я, будь ласка, я не хочу програти. О. Так. Так. Ну, я думаю, що ми з вами вже закінчуємо. Ну, всім пока. Ні, чекайте, ще всім не пока. Давайте ми ще бумбокси відкриємо і все. Все буде. Так, 3х hoverboard. Так, то зробили. Все, ми з вами тепер закінчуємо. Давайте всім папа. Наступному відео в ролику зустрінемося.